продовжуємо розповідати вам про активних жителів Чернігівщини та як завдяки спільним зусиллям їм вдається втілювати у життя свої найсміливіші задуми. Ми побували на Сосниччині та привезли звідти ще одну історію. Сосниччина – це не тільки Довженківський край, одна з наймолодших об'єднаних громад, а ще й місце, де живуть творчі та активні люди. Ця громада стала першою після Чернігова, де запрацював бюджет участі. Це проект, де поєднуються ідеї жителів, підтримка чиновників та трохи бюджетних коштів. Досить успішна в нас практика запроваджена. У нас у тому році було виділено 80 тисяч гривень з місцевого бюджету на реалізацію проєктів участі. Тоді ж і відбувся перший конкурс, перемогли кілька проєктів. Завдяки одному з них у Сосниці з'явився парк. Цього було на цьому місці таке напівсміттєзвалище, скажімо так. От на вашому рівні нашого зросту росли по всьому парку кущі. Була єдина оця доріжка, по якій там з трудом можна було пройти, бо вона була ґрунтова. Для Сосницької громади створення парку стало масштабним проєктом. На його реалізацію виділили 40 тисяч гривень. Цих грошей не вистачало, тому з бюджету ОТГ додали ще 20 тисяч. За ці кошти парк розчистили та проклали асфальтні доріжки. На цьому громада вирішила не зупинятися. Бордюри в нас тут є вуличне освітлення, урни, скажімо так, ось цей дитячий майданчик. Це все вже додатково до цього проєкту, для того, щоб все-таки довести, що парк, ну десь вже, мабуть, десь біля 200 тисяч вклали. Власне кажучи, з площадкою і з тим і з тими ініціативами, які люди пішли на це. Власне кажучи, громадські проєкти вони і підказують владі, куди краще вкладати кошти, куди ефективніше вкладати. А залучення людей до власне реалізації цих проєктів, вони сприяють підвищенню нашої співпраці. Це зроблено власними руками або завдячуючи власним там ініціатив, скажімо так, то воно більше цінується, більше дбається про нього і так далі. Ми от за цей період, за майже там 6-7 місяців, на жодного вандалізму там або випадку там псування майна в нас немає. Громада так захопилася благоустроєм парку, що і в цьому році його будуть продовжувати, аби досягти омріяного вигляду. Голова громади каже, бюджет участі у Сосницькій ОТГ відтепер набирає обертів. Цьогоріч збільшились не тільки суми, що виділяються на проєкт, а й кількість учасників. Активні жителі вже подали 20 проєктів, якими хочуть покращити життя громади.